Дати бій громіздким вивіскам та неестетичним банерам. У Івано-Франківську демонтують більше сотні рекламних об'єктів. Відповідне рішення ухвалив виконком. Зокрема, йдеться про підприємців, які проігнорували вимогу влади самостійно впорядкувати зовнішній вигляд своїх закладів. У переліку магазини, кафе, ресторани як у центрі міста, так і на околицях. У профільному департаменті пояснюють, ці об'єкти не додають місту краси. Вони є таким дуже часто знаком для підприємця несмакового, тому що величезний банер він не може привертати і не може говорити щось приємне про того власника. Тобто це є просто така дешева пластмаса, яка відповідно візуалізує той магазин, чи то те кафе, чи то ресторан. З надто великими вивісками і надмірною рекламою влада активно бореться вже 2 роки. У департаменті запевняють, у центрі міста ситуація значно змінилася. От щодо мешканців, то вони особливих зрушень не помітили. Воно якось не зменшилося, бачу. От там, от дивіться, там десь от той торговий центр, там взагалі все вивішено. Немає ніякого такого естетичного вигляду. Я вже на них уваги не звертаю. Воно вже звикається. Мені то байдуже. Бажано, щоб було порядковано, бажано. А так морально інколи на психіку давить. За словами комунальників, з початку року вже демонтовано 85 різних об'єктів. Крім зовнішньої реклами і вивісок, до переліку увійшли ще й самовільні гаражі, мафи та інші невеликі споруди. У департаменті попереджають, людям краще не чекати приписів і самим прибрати майно, адже демонтаж треба буде компенсовувати грошима. В середньому це до 10 тисяч виходить. Ну, якщо говорити про кіоск, ну, реклама, звичайно, що менше. Ось тому, якщо звернення до усіх мешканців нашого міста, якщо вони мають якесь незаконне майно, то краще забрати вже без рішення виконавчого комітету. А якщо вже буде рішення виконавчого комітету, то забрати швидко і 100%. Щодо сотні неправильних вивісок, то їх комунальники планують демонтувати упродовж місяця. На черзі подання на виконком ще понад півсотні різних незаконних об'єктів. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.